Люблячі жінки Марселя. Таку виставу за п'єсою «Вісім люблячих жінок» французького драматурга Робера Тома підготував до показу Дніпропетровський академічний обласний український молодіжний театр. Здали художній раді. За словами артистів, це завжди найважливіший та найбільш хвилюючий етап у роботі. Іронічний детектив на дві дії розповідає про любов, користь, віроломство, невдячність у легкій, невимушеній манері, яка в нашій уяві притаманна французькій культурі. Відносини, які, ну, на жаль, існують незалежно від часу. Вони були і 100, і 200 років тому, і зараз вони, на жаль, є. А за формою чарівна різдвяна казка про не дуже чарівні речі, не дуже чарівні якісь вчинки людей. Тетяна Тушич, актриса, яка грає Габі, жінку головного героя, зазначає, що в роботі над будь-якою ролью завжди цікаво відкривати в собі щось нове, щось діставати, якісь інші риси характеру. Ти тут ризикуєш, ти може не вийти. Але ж тим не менш, це все ж таки переборюєш якісь такі труднощі, вони є дуже великі, і якогось результату все ж таки досягаєш. Вистава інтригує, місцями забавляє, змушує хмуритися, дивує. Коктейль образів та характерів, недомовки, кривляння, секрети і непередбачуваний після всього, що сталося, фінал. Отже, нова робота творчого колективу Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру готова і з 19 квітня зустрічається зі своїм глядачем.